Ольга Прокоп родилася 6 сентября 1940-го, село Крива, карпаторусинська співачка, учителька, збирателька руснацьких балад і співанок, культурно-общественна діятелька серед руснаків Підкарпаття, заслужений культурний роботник України. 10 сентября родився Андрій Копча, театральний режисер, драматург, карпаторусинський общественно-культурний діятель, серед лемків Польщі, бере участь у світових конгресах русинів та є членом Стоваришення лемків. 105 років тому, 10 сентября 1919 року, було підписано Сен-Жерменський мирний договір, після чого карпатські русини із Подкарпаття стали офіційною частю Чехословакії. Словакія. Малий Ліпник. Із 5 по 8.09 пройшов 15-й табор з молодими по-русинськи, де брали участь молоді карпаторусини, котрі могли участвувати у 4 відборних лекціях, руснацькій вікторині, навчитися гласів народного простопінія та поучаствувати у многих забавах. США. Джонстаун. Американські карпатські русини традиційно взяли участь на кожногодовому фестивалі Джонстаунський слов'янський фест у Пенсильванії, де святкують свою культуру і обичаї слов'янські народи, такі представники етнічних груп як поляки, українці, чехи, словаки, хорвати, серби і само собою карпатські русини. 24 сентября родився Іван Іванович Завадяк, карпаторусинський письменник і державний службовець із Верховинського села Новоселиця, нині Міжгірська ОТГ. Він є автором многих книг на руснацькій бесіді. 19 сентября, дякуючи команді інтерфейса, графічний редактор Фотопей тепер уже є і по-руснацькій. Україна, Закарпатська область. 24.09 відбулися збори правління Русинського літературно-культурного общества, де членами правління було прийнято рішення вибрати Івана Банячовського голову общества. Словакія, Пряшів. Із 26 по 27 сентября пройшла міжнародна научна конференція «Камо-Грядеші. Динамічні процеси в сучасній карпаторусиністиці». Стрічка пройшла у Інституті русинського язика і культури Пряшівського університету в Пряшові. Лектори були із Словакії, України, Польщі, Мадярщини, Канади і США. Хорватія, Старі Янківці. 28 сентября пройшло засідання Світової ради русинів. Хорватія, Петровці. Із 27 по 28 2004 сентября пройшла 14-та міжнародна культурна маніфестація «Кеть Голубеця Лицела», котру організовує Дружество Руснак із Хорватської Республіки.